Повстанці хусити виводять війська з трьох єменських морських портів. Це перший етап плану з передислокації сил, про які супротивні сторони домовилися в грудні минулого року на зустрічі в Стокгольмі. За відведенням військ спостерігають представники місії ООН у Ємені. За безпеку відповідає берегова охорона портів. Передислокация прошла в портах Ходейда, Рас-Иса и Ас-Салиф. Она стала частью первого этапа шведского соглашения. Громадянська війна в Ємені між хуситами і урядовими військами триває з 2014 року. Конфлікт загострився у 2015-му, коли в нього втрутилася міжнародна коаліція. Вона виступає на боці урядових сил. За даними ООН, з 2015 року в Ємені загинули більше ніж 6 тисяч мирних жителів. Понад 10 тисяч постраждали. Півмільйона дітей голодують. Не менше ніж 2 мільйони єменців потребують термінової гуманітарної і медичної допомоги. Доставляти ці вантажі в Ємен стало майже неможливим через блокаду повітряних і морських портів. У грудні минулого року сторони конфлікту провели переговори під егідою ООН. Вони обговорили можливість припинення боїв за порт Ходейда і доставлення гуманітарної допомоги. Також із грудня в Ємені діє режим припинення вогню. Однак обидві сторони вже неодноразово його порушували. У Йоганнесбурзі тисячі південноафриканців святкують перемогу на виборах керівної партії «Африканський національний конгрес». Вибори пройшли минулого тижня. За підсумками підрахунків 100% бюлетенів, АНК набрав понад 57% голосів. Це найгірший результат за весь час правління. А прийшла до влади партія в 1994 році разом із закінченням періоду апартеїду. Мы будем работать эффективно и сделаем все для роста экономики. Мы привлечем инвесторов. Сделаем все возможное, чтобы у нашей молодежи были прекрасные возможности. Чтобы молодые люди добились успеха в жизни. За опозиційний демократичний альянс проголосувало більше ніж 20% виборців. Крайня ліва партія «Борці за економічну свободу» отримали майже 11% голосів, а партія «Свободи Інката» – менш ніж 3,5%. Загалом до парламенту увійшли 14 партій. Загальні вибори проходять у Південноафриканській республіці раз на 5 років. Виборці голосують за партію, а не за окремих кандидатів. Потім політична сила, що перемогла, призначає президента країни. Це означає, що після останніх виборів на чолі пар найімовірніше залишиться Сиріл Рамафоса. Він став президентом у лютому 2018 року, змінивши на цій посаді Джейкоба Зуму, який достроково пішов у відставку. Цього вимагала опозиція, а потім і сама керівна партія через звинувачення Зуми в корупції. Ім'я нового президента офіційно оголосять пізніше. Постійне прагнення до економічного зростання без огляду на навколишнє середовище, а також зміни клімату поставили під загрозу зникнення тисячі видів тварин, рослин і комах. Про це йдеться в доповіді міжурядової науково-політичної платформи з біорізноманіття та екосистемних послуг МПБУ. Її офіс розташований у Франції. К сожалению, мы говорим, что теряем биоразнообразие. Мы теряем виды с беспрецедентной скоростью. От 500 тысяч до миллиона видов стоят перед угрозой исчезновения. Дослідження проводило 145 експертів із 50 країн. Голова платформи сер Роберт Уотсон говорить, що втрата природних ресурсів насамперед позначається на країнах, що розвиваються. В то время как мы теряем биоразнообразие, это угрожает благосостоянию людей. Сюда включено все – пищевая, водная и энергетическая безопасность. В некоторых частях мира потеря природных ресурсов может привести к конфликтам между людьми. У звіті наголошується, що найбільшої шкоди завдають промисловість, сільське господарство і рибальство. Погіршує ситуацію і збиток, якого завдають природі викопні види палива. Нам нужно начать избавляться от причиняющих вред субсидий, продвигать хорошие практики, разумное потребление, а также признать, что природа – это ценный актив, которым нужно управлять осторожно. Наприкінці наступного року в Китаї повинна пройти велика конференція з питання захисту дикої природи. Ймовірно, цю доповідь на ній використають як один із важелів впливу на міжнародну спільноту.